Вітаю всіх, хто щойно приєднався до ефіру. Ви дивитесь новини. Сьогодні у Чорткові встановили національний рекорд України у номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський зафіксував 229 осіб на подвір'ї Катедрального собору з іменами Петро, Павло, Павлина, Павліна і Патрулина. Найменшому учаснику – 1 місяць, найстаршому – Павлу Цапику – 84 роки. Моє ім'я означає, що я, кажуть, по імені, то я відношу до тих апостолів Павла і Петра. І все життя молився, молюся і буду молитися за себе, за своїх дітей, за внуків. Я зараз просто реєстрацію триваю, я через декілька хвилин, напевно, до першого просто. Можливо, хтось може закинути з 300, або там є на чергах сьогодні. Підраховував кількість учасників експерт Національного реєстру України Павло Горішевський. Участь у встановленні рекорду взяли 143 Петра і 92 Павла. Для встановлення рекорду потрібно було всього 100 осіб, але сподівання і організаторів, і мої значно перевершені, тому що зафіксовано 143 людини з іменем Петро, зареєстровано 92 людини з іменем Павло і також зареєстровано ще жіночі імена – 2 Павліни, 2 Павлини і 1 Петрунеля. Тобто загальна кількість людей, які були зафіксовані тут на площі під час перерахунку, за уточненими даними, становить 229 осіб. Дві ДТП трапились у Тернополі від 9-ї години ранку. Про це нам повідомила прес-секретар патрульної поліції області Катерина Басалига. О 9:30 на вулиці 15 квітня водій автомобіля марки «Волга» збив пішохода, 43-річну жінку. На місце інциденту виїжджали працівники швидкої, вони виявили у неї множинні забої. Травмовану доправили до лікарні швидкої допомоги, наразі її відпустили додому. Про це нам повідомив головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. І близько 11-ї години на вулиці Острозького водій легковика «Дача Логан» наїхав на 36-річну жінку. У неї зафіксували закриту черепно-мозкову травму і січену рану потилиці. Наразі вона перебуває у відділенні політравми Тернопільської лікарні швидкої допомоги. За словами Ярослава Чайківського, її стан розцінюють як стабільно нормальний. Артилерійський снаряд часів Другої світової війни виявили працівники пожежно-рятувальної служби у селі Байківці Тернопільського району. Вибухонебезпечний предмет вилучили і передали працівникам піротехнічної групи. О 14:30 вони його знешкодили. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління цивільного захисту населення Владислав Горішній. З 13 по 15 липня під час загальнонаціональної прощі у Зарваниці правоохоронні органи Тернопільщини працюватимуть у посиленому режимі. Поліціянти супроводжуватимуть пішоходу з Тернополя, а у Марійському духовному центрі правопорядок забезпечуватимуть 200 працівників Нацполіції та патрульних, а також 20 військовослужбовців Національної гвардії. 13 числа будуть виходити, колона буде формуватися від катедри, як завжди. Супровід колони буде забезпечений з усіх районних центрів наших працівники поліції. Також по можливості, там, де буде організовані групи громадян, виходить, будуть забезпечувати їх безпеку під час пересування автошляхами. Як правило, люди пересуваються автошляхами області.
Значить, до забезпечення публічного порядку задіяні у нас практично, як ти казав, всі служби, це і оперативні, слідчі підрозділі, експертні підрозділи, вибухотехнічний, кінологічний. Крім того, в резерві і безпосередньо в місці проведення прощі нестимуть служби поліцейські підрозділів особливого призначення. Поліція Тернопільщини, як патрульна поліція управління, так і поліцейські ГУНП, готові до забезпечення публічної безпеки, забезпечать її. Крім того, ми залучаємо ще військовослужбовців Національної гвардії, які також мають служби з забезпечення публічної безпеки. Зазначу, загальноукраїнська проща до Марійського духовного центру «Зарваниця», яка приурочена 1030-літтю хрещення Русі України та молитві за мир в Україні, щороку її відвідують десятки тисяч людей, каже прес-секретар Тернопільсько-Зборівської архієпархії Олег Харишин. На прощу прибуде глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, також голова єпископської конференції Італії кардинал Гвальтьєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті. Традиційно відбудеться багатотисячний похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де відбудеться молебень. Також у програмі прощі запланована зустріч патріарха Святослава із молоддю. У Чорткові на вулиці Ринок 53 відкрили меморіальну таблицю, присвячену австрійському письменнику і публіцисту Карло Емілю Францозо. Він був родом із Галичини і свого часу навчався у школі при монастирі домініканців у Чорткові. Захід приурочили до 170-ї річниці від дня народження Карла Емілія Францоза. Гадаємо, що Карло Еміль Францоз має незаперечні заслуги перед нашим містом, перед Чортковим, перед Україною загалом. По-перше, він був одним з перших в Європі популяризаторів творчості Шевченка. Він перший розповів європейцям про Кобзаря як про великого поета. Оскільки Француз народився в Чорткові, його нянею була проста сільська жінка Мариня з Вигнанків, от сусіднього села, яке тут поруч, яка співала йому українських народних пісень. І згодом його вражав цей феномен. Він казав, що кожна жінка в українському селі – поетеса і кожна співачка. Кожна має свій набір, свою колекцію пісень. В кожному селі своя колекція пісень. Завдяки Французу Чортків присутній на літературній мапі Європи, Європи 19 століття під назвою Барнов. В одному з своїх оповідань Карл Еміль Француз залишив нам згадку про той будинок, в якому пройшли його дитячі роки. А він мешкав в Чорткові до 10-річного віку, після того продовжував навчання в Чернівецькій гімназії. Він згадує, що в самому центрі Чорткова, на перетині вулиць, які одна з них веде до Львова, а друга до Скали, стояв великий білий будинок, який належав одному багатому єврею. І в тому будинку знімали собі помешкання двоє шанованих людей в Чорткові. Це повітовий суддя і повітовий лікар. Повітовий лікар – це не хто інший, як Гайнріх Француз, батько майбутнього письменника. Тобто десь отут, напроти домініканського костелу, на перетині двох вулиць в центрі міста, стояв той будинок. Ми не знаємо, який саме це будинок, але за рішенням Чортківської міської ради в минулому році був встановлений пам'ятник саме тут, в центральній частині міста, біля костелу. І сьогодні ми відкриваємо меморіальну таблицю, яка також буде увічнювати пам'ять про нашого земляка Карла Еміля Француза. Зазначу, минулого року у кількох школах, коледжах і бібліотеках Тернопільщини відбулись інформаційно-просвітницькі заходи, спрямовані на популяризацію творчості Француза. За кошти, надані урядом Німеччини, у Чорткові було відкрито перший в Україні пам'ятник письменнику. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні і завтра на Тернопільщині дощитиме. Подекуди можливий град, температурні показники дещо знизяться до 22-24 градусів з позначкою плюс. Детальніше про погоду в області телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Доки
кінця доби на Тернопільщині очікуються короткочасні дощі, місцями сильні зливи, грози подекуди з градом. Вітер південно-східний з переходом на західний 7-12 метрів за секунду. Під час гроз місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температурні показники до кінця доби коливатимуться від 23 до 28 градусів тепла. На завтрашню добу 13 липня очікуються короткочасні дощі, грози, в день подекуди град. Вітер західний вночі 5-10 метрів за секунду, в день поривчастий 9-14 метрів за секунду. Температурні показники нічні коливатимуться від 11 до 16 градусів тепла, в день 21-26 градусів вище нуля. І на цьому у мене все. Зі свіжим інформаційним випуском чекатиме вас тут о 19:00. Побачимось.